Першу зупинку робимо просто при вході. Тут до нашої уваги значки заборони, серед яких фото та відеозйомка. Абсолютно незаконне. Так как этот супермаркет предоставляет публичные услуги, пусть он даже является частной собственностью, либо арендованным, но они обязаны, мы имеем право торговые ряды, по крайней мере, снимать. Заходимо всередину, тут звична картина, шафи для зберігання речей. І надруковане на папері попередження. Мережа ніякої відповідальності за речі не несе. А інколи хлопці у формі з бейджами охорони ще й наполегливо просять – покладіть речі у скриньку. Закон нас не обов'язує здавати в ячейки своє имущество, но при этом, если все-таки мы сдаем его, то супермаркеты, которые пишут, мы несем ответственности, по закону все-таки несут ответственность за сохранение. Доказательством того, что мы сдали свое имущество в ячейку, будет являться наш жетон, либо номерок, который необходимо будет все равно держать при себе. Та от довести, що саме у вас поцупили, та чи була вказана річ серед того, що ви залишили у скринці, буває досить складно. Тому активісти все ж радять не лишати там нічого цінного. Рушаємо всередину. Майже відразу, наче з-під землі, перед нами постає охоронець. Це публічне місце, ми не можемо, ми з вами не будемо заходити в ваші підсобні приміщення, а тут це публічне місце, вважається по закону, і ми маємо право проводити фото-відеосйомку. Ну, на самом деле, фото і відеосйомка запрещено. Чем вона предусмотрена? Вашими внутрішніми правилами? Є ж закон, просто, який дозволяє нам, як журналістам. Молодой чоловік, проти закону цього я можу стільки підпунктів знайти. Саме розповсюджене у нас просто запрещена фото- і відеосйомка. Керуючись відповідними статтями, охорону все ж перемагаємо. Тепер поговоримо про права покупців. Особливо цікавить, що ж робити, коли випадково щось розбив. Особливо, якщо це щось коштовне. Ми пропонуємо просто чоловіку оплатити товар. Ну, якщо чоловік совісливий, дійсно, він зачепив сумкою, полез доставати і зачепив іншу бутилку, то, в принципі, він оплачує. Если он отказывается, мы настоять на этом не можем. Это территория супермаркета, мы только можем предложить оплатить товар. Тож ніхто не має права змушувати покупця платити за випадково пошкоджений товар. До того ж, у багатьох супермаркетах такі прикрі випадки стаються через те, що в них не дотримуються норм безпеки. Так, пляшки з якісним алкоголем стоять без бортика. Бийте, будь ласка. Дрібних порушень у великих мережах чимало. Неповно пишуть склад продуктів. От, наприклад, у цій ковбасі зазначено спеції, та не написано, які саме. Для алергіків то може бути навіть фатально. А якщо ви помітили товар, у якого закінчився термін придатності, обов'язково зверніть на це увагу адміністратора. Скорочене число за ділянку. Ми вас, як нормальні, самопослужні потребителі, хочемо предупредити, тому що у вас 26-го, сьогодні 27-го, 26-го. Для бутилочки – це дитяча питання, яке необхідно вже обрати. Завжди пам'ятайте, ніяка охорона не має права вас обшукувати, навіть якщо підозрюють у крадіжці. Це можуть робити лише співробітники міліції. Також ні у якому разі не проходьте навіть із дуже чемними охоронцями до окремих кімнат чи закутків торгівельного центру, попереджують правозахисники. Всі питання треба вирішувати на місці. Алевтина Варова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.